Останнім часом розмову про можливу зміну очільнику Кабміну знову активізувалися. Всі вихідні лише про це й говорили. Однак на ділі офіційних даних поки що немає, а сам прем'єр-міністр не дуже охоче відповідає на такого роду запитання. Дивіться, я жодних заяв стан на цю хвилину не писав, також багато знаю, чув. Очевидно, у нас будуть з цього приводу консультації і з президентом, і з парламентом. Станом на сьогодні я більше нічого коментувати не хочу. Однак Олексій Гончарук заявив, що перестановки у Кабінеті міністрів все ж таки будуть. Адже про це говориться вже не перший місяць. Однак які саме та чи пов'язане з цим позачергове засідання Верховної Ради, доки не ясно. Я вже давно заявляв про те, що ми думаємо над там серйозним підсиленням уряду. Це там командне рішення, яке там в тому числі переважно залежить від там президента, від позиції колег в парламенті. Яким буде там фінальне рішення, я би зараз не хотів коментувати, тому що воно там ще на столі. Говорити про те, кого там плануємо замінити, кому не плануємо замінити, по-моєму, трошки зарано. До речі, на цих вихідних прем'єр-міністра помітили за вечерею з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Однак, судячи зі слів Олексія Гончарука, це була виключно ділова зустріч, на якій вони обговорили деякі робочі моменти. На своєму брифінгу глава уряду також розповів про те, як просуваються на сьогоднішній день реформи в Україні, зокрема медична. Медична реформа, про неї зараз багато говорять, навколо цього багато маніпуляцій, я хотів би внести ясність. Це дуже правильна річ, яка повинна стартувати, на мою думку, з 1 квітня. Вона призведе до того, що для окремих лікарів зарплата буде підвищена до 30%, а за окремими розрахунками може бути в окремих лікарнях навіть більше. І що найголовніше, для українців вперше, мабуть, з'явиться справжня безкоштовна медицина, ну тобто по окремих послугах. Однак все ж таки найболюча тема для Кабміну не реформа, а поширення чуток стосовно коронавірусу. Отже, наразі в Україні офіційно є 4 підозри на цей вірус. 3 людей з Києва та ще одна жінка з Чернівецької області. До речі, вона щойно повернулася з Італії. А от в столиці це в основному іноземці. Всім провели відповідні тести, а результати очікують зі дня на день. Виявили цих людей з допомогою скринінгу. У Міністерство охорони запевнили, що це один з найдієвих методів, адже з 24 лютого було перевірено вже 540 тисяч осіб. Загалом ситуація в країні стабільна, а особи, які наразі знаходяться на обсервації у Нових Санжарах, скоро покинуть медичний заклад. Стосовно ситуації в Санжарах, де відбувається наша обсервація, яка закінчиться в четвер. Сьогодні ми маємо після ранкового огляду ситуацію стабільну, як і завжди. Симптомів гострої респіраторної хвороби не виявлено, людей з підвищеною температурою тіла немає, всі здорові, всі очікують на завершення обсервації. Також було наголошено на тому, що навіть якщо тест-системи покажуть наявність у людини коронавірусу, країна готова лікувати таких пацієнтів. До Олексія Гончарука за цей час поступали деякі прохання з боку медичних закладів – надати тести, встановити букси і так далі. Прем'єр-міністр наголосив, що цими питаннями вже займається.